Любов Галько працює журналістом на телебаченні Бурштині, але крім журналістики, пані Люба пише для дітей оповідки, казочки. Я так не дуже маю практику спілкування з такою маленькою аудиторією, з такими найменшими дітками. Хоча по суті своєї роботи я дуже часто буваю у дитячих садочках. Тобто зустрічаюся з такими за віком, як були діточками, тому що я працюю журналістом на телебаченні, і мені часто доводиться знімати, бути на таких всяких презентаціях, зустрічах у дитячих садочках. В дитячому дошкільному закладі «Сонечко» міста Тисмениці відбулась зустріч авторки з малечою. Діти мали можливість поспілкуватися з людиною, яка пише для них казки. Сьогодні, діти, ми маємо з вами дуже цікаву зустріч з цікавою людиною. У нас сьогодні є гість у садочку. Любите, коли гості приходять до вас? Ми любимо, коли в нас в садочок завітали гості. Сьогодні у нас у гостях письменниця, тобто жінка, яка пише що? Книжки. Зустрічали ви вже живих письменників у своєму житті? Да? А я думаю, що ще ні. Сьогодні вже будемо мати першу зустріч, правда? Письменниця, яка пише книжки. Сьогодні пані Люба Галько, прізвище Любов Галько. Запам'ятає хтось?